Відтепер розрахуватись за газ можна буде у центрі міста. Новий та сучасний центр обслуговування клієнтів відкрили за новою адресою вулиця Свободи, 22. Тож усі питання щодо розрахунків за газ, укладення та переоформлення документації, приєднання до газових мереж, виготовлення проєктної документації тощо клієнти зможуть отримати в єдиному місці, не відвідуючи ряд кабінетів чи організацій. Центр обладнаний сьогодні комп'ютеризацією всіх комп'ютерів, надасть можливість і користуватися і в електронному варіанті, і надасть можливість отримати інформацію від представників наших компаній по ресепшену, отримати інформацію як і довідково. Тобто питання стоїть в тому, щоб ми максимально допустимо і ефективно надавали послуги нашим споживачам. Довгий час гостро стояло питання незручності розташування компанії, тому відкриття нового центру обслуговування споживачів газу створить комфортні та доступні умови для отримання послуг. Набагато краще, скажімо, місце з точки зору інфраструктури, набагато краще місце, скажімо, і зал очікування, і персональні кабінети. Я думаю, що всім тим, хто буде тут звертатися за послугою, тепер буде набагато краще, якісніше і комфортніше. Поки що це єдиний новітній центр в області. У його зручності відвідувачі переконуються одразу. Я туди не могла добратися, тому що я вже далеко ходити не можу. Тут з тролейбуса вийшла і зразу на зупинки, так що все дуже гарно, дуже добре. Якби трошки нижча ціна була, то було б зовсім добре. Найближчим часом такі ж центри відкриють у Кам'янці-Подільському та Славуті. Вікторія Земба, Юрій Сова. Новини телеканал ТВ7+.